Радий вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Перша книга царів, 13 розділ, 13 вірш, написано. Самуїл же сказав Саулові, ти вчинив нерозумно, ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він тобі дав. Адже сьогодні Господь утвердив би твоє володарювання над Ізраїлем навіки. Помазаний для служіння єврейському народу, Саул добре розумів свою залежність від Господа. Тому, коли Ізраїль став ненависним для філістимлян, і вони оточили його, щоб знищити, він чекав на прихід Самуїла, щоб здійснити жертвоприношення і отримати таким чином відповідь від Господа. Але Самуїл не приходив 7 днів. Тиск ззовні посилювався, народ розбігався, і тоді Саул, піддавшись загальній паніці, вирішив здійснити жертвопринесення самостійно, чим сильно засмутив і Бога, і Самуїла. Ця історія нагадує нам, що терпіння та віра важливі в нашому спілкуванні з Богом. Часом нам доводиться чекати на відповідь або керівництво від Нього, і це може виявитися випробуванням нашої віри, але, як сказано в Біблії, у нашій терпеливості ми здобуваємо свої душі. Також написано, що ми у вірі своїй показали терпіння. Тож нехай ця історія стане для нас нагадуванням про важливість дотримання заповідей Божих та вірність в усіх аспектах нашого життя. І нехай Господь благословить вас на цей день в ім'я Ісуса Христа.